Протягом тижня ворог продовжував тероризувати мирні міста та села Запорізької області. Так, 13 липня окупанти двічі з авіації вгатили по Малокатеринівці. Тут зруйновано слизьке приміщення підприємства та 4 вантажівки. Поранення отримали 2 особи, яких госпіталізували. Згодом росіяни здійснили повторний обстріл, в результаті чого загорівся ангар площею 2000 квадратних метрів. На жаль, приліт був не один, їх було 2. І з проміжком часу десь 2,5 години. Можна сказати, що підприємства немає. Сьогодні ми це все втрачаємо. Втрачаємо дохід в громаду, втрачаємо місця, де люди працювали. Все-таки підприємство «Дар'я» воно було досить таке об'ємне, багато було кадрів, люди працювали, люди були з роботою. 21 людину поранено внаслідок падіння невстановленого військового об'єкта в одному з міських парків Запоріжжя 12 липня. До лікарів звернулось 15 дорослих та 7 дітей. Пошкоджено плитку, вибиті вікна у сусідніх будинках, численні уламки від вибуху розлетілись на кілька десятків метрів, пошкодивши лавки в парку. Також руйнувань зазнали кіоски. Так, тут був працівник, в момент я тут не знаходився, услышав взрив, услышав, що на Шевченківському, звісно, побезпокоївся о працівниках, приїхав, слава Богу, с командой все нормально, все целы. Вот. Ну, а объект, как видите, вылетело окно, вылетел потолок. В результаті ворожого обстрілу пункту незламності в Оріхові загинуло 7 людей, ще 13 отримали поранення. Пошукові роботи тут завершили 12 липня. Російські терористи вбили, зокрема, родину волонтерів-залізничників. Сиротою залишився 8-річний хлопчик. Наразі ним опікується старша сестра, а «Укрзалізниця» вже пообіцяла надавати дитині грошову підтримку до повноліття. Ворог продовжує вбивати цивільне населення. Жертвами російських нелюдів стали залізничники, які попри свій вихідний продовжували допомагати людям, незважаючи на небезпеку. Це ще один доказ того, що українські залізничники мають велике серце та неабияку відвагу. Хочу висловити співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, ми не можемо повернути батьків дитині, але наш обов'язок – допомогти й підтримати кожну дитину, родину залізничників, які загинули внаслідок війни. Протягом тижня російські окупанти майже щоночі тероризували Україну дронами та ракетами. 13 липня чергової масованої атаки зазнала столиця. Сили ППО знищили близько десятка ворожих цілей, але разом з цим в Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах Києва впали уламки. У результаті пошкоджені житлові будинки. Двоє травмованих в Дарницькому районі – дівчина 19 років і чоловік 23 роки. Осколкові поранення. Вони госпіталізовані до лікарні. В Шевченківському районі під час ліквідації наслідків врятовано одну людину. Тим часом на Запорізькому напрямку росіяни докладають всі зусилля, аби не допустити просування Збройних сил України. Натомість наші бійці дістають ворога і в тилу. Зокрема, 11 липня Бердянська міська військова адміністрація повідомила про бавовну в готелі «Дюна», де проживало військове керівництво рашистів. Будівлю фактично зрівняли із землею. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.